Пам'ятну монету, присвячену командуванню Об'єднаних сил ЗСУ, випустив Національний банк. Над унікальним дизайном працювали майже 4 місяці. Це монета номіналом 10 гривень, але на реверсі замість звичного нам портрета гетьмана Івана Мазепи з'явилася традиційна козацька зброя – пірначі з двома шаблями. Презентували оновлені гроші символічно до Дня Збройних сил України. Такі 10 гривень продаватимуть в інтернет-магазинах Нацбанку, а впродовж місяця монета увійде в обіг і в торгових мережах буде доступна для всіх українців. Для нас було важливо зробити так, щоб вона була викарбована максимальним тиражем. Ця монета буде викарбована тиражем до 10 мільйонів. Це означає, що кожен українець до неї доторкнеться, вона буде в гаманці кожного, вона буде жити десятиліттями.